Я вітаю вас на каналі ICTV. Півгодини свіжих новин з України та світу на 15:45. Засідання уряду нагадувало сьогодні трейлер до кримінального детективу. Прем'єр-міністр в подробицях із деталями розповідав чорні схеми контрабанди, завдяки якій розкрадають державу на мільярди гривень. Найкричущі випадки із везенням нелегальних нафтопродуктів. У нейтральні води заходять величезні танкери, до них підходять менші кораблі, відвантажують нафту і везуть її прямо на АЗС. Причому якість продукту та відповідність його маркам ніхто не перевіряє. Володимир Гройсман відтепер знає, що ворогів у нього побільшало, але він свій вибір зробив. Починає великий похід проти контрабандистів та нелегального бізнесу. Повернути кримінальну відповідальність за незаконне ввезення товарів запропонував глава МВС Арсен Аваков. Саме на підтримку силовиків та правоохоронців розраховує у боротьбі з такою корупцією глава Кабміну. Як уряд придушуватиме контрабанду – Ольга Чайко. Уряд оголошує війну контрабандистам, адже на нечесних оборудках Україна втрачає мільярди, які потім доводиться позичати за кордоном. Прем'єр сьогодні докладно розказав про чорні схеми. Наприклад, завозять ніби щось дешеве, насправді у фурах ховають дорогий товар. А ще контрабандисти завозять товар нібито для себе, а насправді продавати. Їх називають піджаками. Та найбільше емоцій у Володимира Гройсмана викликає схема, коли паливо нелегально завозять з офшорів. Хочу вам на весь світ сьогодні повідомити, що в нейтральних водах України заходять танкери з паливно-мастильними матеріалами. Потім потрапляє по тіньовим схемам на автозаправні станції, в тому числі з сумнівною якістю. Це багатомільярдна схема. Я розумію, що сьогоднішнього дня ворогів у мене стало ще більше. Прем'єр сподівається, що в МВС наручників вистачить на всіх. З контрабандою боротимуться силові структури – це і МВС, і фіскали, СБУ, НАБУ та САП. Наступ обіцяють масований, адже втрати масштабні – до 4 мільярдів доларів. Наприклад, за ці гроші, кажуть у Міноборони, Україну можна було б закрити від Росії системою протиповітряної оборони. А міністр внутрішніх справ нагадав – 4 мільярди – це удвічі більше, ніж нині нам обіцяє і ніяк не надасть МВФ. За такі гроші обіцяє не жаліти навіть найближчих. Наша позиція буде дуже формальною, дуже жорсткою. Підкреслюю, корупція не стосувалася. Чи це будуть мої однопартійці, це будуть люди з високих кабінетів. Український контрабандист завжди знав, почнуть кампанію, через місяць стинуть і потім заробляємо знову. Зараз так не буде. При цьому урядовці обіцяють, що чесний бізнес не постраждає. Паралельно сьогодні ж Кабмін затвердив склад наглядової ради «Укрзалізниці», яка слідкуватиме за роботою цього підприємства. Для українських державних компаній це вкрай важливо, бо часто підприємство занепадає, а його керівництво збагачується. Щорічні збитки держпідприємств – це десятки мільярдів гривень. Більшість цих коштів вони залишаються в кишенях керівників цих підприємств, агентів впливу на ці підприємства. І тут немає українського ноу-хау. Всі без виключення країни, організації економічного співробітництва і розвитку впроваджують принцип корпоративного управління. Наглядова рада почне працювати за кілька тижнів. До неї увійшли фінансисти та менеджери світового рівня, які мають досвід і у фінансових структурах, і у залізничному транспорті. Передусім вони хочуть добитись закупівлі нових вагонів замість нинішніх передпенсійного віку. Ольга Чайко, Віктор Зеленков, «Факти», ICTV. Ну, а сесія Харківської міськради сьогодні проходила в диму. Все почалося з мітингу кількасот представників «Ультрас» та нацдружинників біля будівлі мерії. Вони вимагали, аби їх впустили на засідання, а потім спробували потрапити туди самотужки. Все переросло в сутички, почався хаос, хтось розпилив сльозогінний газ, хтось запалив димові шашки, зчинились бійки і навіть кидання чиновника в смітник. В цьому безладі важко було розібратись, і я думаю, нам допоможе цьому наш харківський кореспондент Тетяна Дитяк, яка приєднується до нас у прямому ефірі. Я вітаю вас, Тетяно. Отже, що кажуть в Харкові, навіщо все це затівалося і чим усе це закінчилось? Вітаю, Олено. У міськраді підраховують збитки після сьогоднішньої сутички. Матеріальні 2 мільйони гривень – це побиті двері та вікна. Однак є й постраждалі. Двох співробітниць міської ради доправили до лікарні. Вони отруїлися газом, який розпилили невідомі. Їхній стан медики оцінюють як середньої тяжкості. Причини цього конфлікту дві. Зараз я про них розкажу. Почалося все о 10-й ранку. Кілька десятків активістів намагалися потрапити до міськради, вимагали вільний доступ до сесії, аби контролювати рішення, які там приймаються. Дорогу їм перегородили. Родила муніципальна поліція, адже всім у сесійній залі міста не вистачить, почалися сутички.
Сьогодні було безпрецедентне намагання міської влади не допустити ініціативну громадську групу до приміщення, де проходила сесія міської ради. Додалися питання скандального будівництва біля стадіону «Металіст», що обурило місцевих мешканців, футбольних вболівальників та в цілому харків'ян. Будівництво багатоповерхівки біля стадіону «Металіст» стало причиною другого конфлікту. Кілька десятків футбольних фанів і активістів увірвалися до міськради з вимогою зняти з порядку денного це питання. Адже будівництво багатоповерхівки унеможливить проведення міжнародних матчів на стадіоні. Це питання безпеки, на яке можуть зважати футбольні експерти. Активісти почали бити вікна, меблі, запалили фаєри, хтось розпалив газ. Ось як це було. Активістів, які намагалися прорватися до міськради через так званий «чорний хід», намагався вгамувати заступник міського голови Андрій Руденко. Активісти ж у відповідь закинули його у сміттєвий бак і покатали вулицею. За попередніми даними, 300 людей було евакуйовано. Поліцією Харківської області відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 296 – це хуліганство. Геннадій Кернес наказав відчинити вікна у сесійній залі і продовжував проводити сесію, не зважаючи на сутичку. І коли йому доповіли про вимогу протестувальників, зняв питання про будівництво з порядку денного. До наступної сесії пусть вони зустрічаються, люди, і з участям людей-застройщиків, щоб були об'яснені ті юридичні, фізичні документи, які у них на руках. От нині у міськраді тихо, сесія закінчилася, всі питання було розглянуто. Поліція продовжує слідчі дії, однак поки про затриманих не повідомляють. Олено? Я вам дякую. Це була Тетяна Доцяк, яка розказала нам, як сьогодні в стресовій обстановці проходила сесія міської ради Харкова. Штаб об'єднаних сил повідомляє, що українські армійці просунулися вперед на 2 кілометри. Сталося це біля окупованого селища Жолобок на Луганщині, неподалік колишньої Бахмутської траси. Заради віддалення від населеного пункту Новотошківське військові поліпшили своє тактичне розташування і висунули свої опорники в поля. За минулу добу в боях поранено 3 наших армійців, аналогічна кількість поранених і у ворога. Штаб зафіксував 26 ворожих обстрілів. Тарас Корнієнко вночі побував на позиціях військових поблизу Горлівки. Дивіться його репортаж. Спокійний на перший погляд захід сонця над воюючим Донбасом. Тишу ледь розрізають тонкі співи польових пташок. Українські захисники готуються до чергової важкої ночі поблизу окупованої Горлівки та переконують, затишшя часто на фронті оманливе. Звично, коли стріляють, незвично, коли не стріляють. Тоді більше не знаю, що очікувати. Тобто може бути затишшя перед бурею. Це вже друга ротація Юрія у складі Королівської бригади на фронт. Перед армією була самооборона Майдану, потім військова операція на Луганщині. Зараз несе службу за лічені кілометри від Горлівки. Як тільки спадають сутінки, хлопці пильнують у тепловізор. Немає жодних пересувань, все спокійно. Та спокій триває недовго. Перші автоматні черги з боку ворога по сусідніх позиціях, як натяк, що слід готуватися до напруженої ночі. На мить все затихає. Військовим надходить інформація. В небі пролітає безпілотник ОБСЄ. Гул стоїть немов від вантажівки, хоча візуально помітити його неможливо. Бійці кажуть, дрон з спостережної місії спеціально летить так гучно, аби його не сплутали з ворожим безпілотником та не відкрили вогонь. Поки є кілька хвилин, аби приготувати каву та прогнати сон. Андрій пригощає гостинці від мами, яка живе у Португалії. Аромат фронтової кави спокушає всіх. На фронті відмовитись від такого делікатесу не можна. Тут кава по-особливому смачна і такої не вип'єш ніде в світі. Віддає Португалією трохи. Віддає кавою. Заряд енергії знадобився хлопцям вже за кілька хвилин. Традиційно війна розпочинається, як у звичайному житті, побутова бійка. Ворог вогнем із кулемета зачепив наш фланг оборони. За командою слід допомогти побратимам. А коли працює мої сусіди, тобто їм вже трошки важкувато працювати на 2 фронти. Це міни вже чи що пішли? Це СПГ або БМП-1.
Зараз будемо сікти, звідки він стріляє. Така як шахова партія, да? Опа. РПГ сюди, так? Для 24-річного Андрія має дещо наївне питання про страх на передовій викликає посмішку, попри те, що бій йде зовсім поруч. Він, як і побратими на позиції, каже, війна вже стала для них роботою. Гуркіт снарядів та свист куль – звичний фон. Вже, ну, якось воно звиклось до того, вже знаєш, що, ну, по-перше, не по тобі стріляють. Кожен який страх має. А так, то привичка. Тактика у військових проста, але ефективна. Виманити ворога, аби той відкрив свої позиції. Зайвий раз бійці вогонь не відкривають. Проаналізувавши ситуацію та виявивши розташування бойовиків, приймають рішення подавити вогнем. Нагоджено, щоб все було. Щоб вразити ціль, да? Проаналізувати, де вона. Так точно. Наші військові помітили, звідки ворог відкриває вогонь. І зараз кількох точок намагаються придушити вогневу активність ворога. Ось ми бачимо. Полетіли трасера в наш бік. Відслідкували, звідки в них були спишки, тобто звідки працювала в них зброя. Відпрацювали по тих точках, по тих квадратах, по їхніх вогневих позиціях. Затишина. Аргументи на бойовиків подіяли. Світанок зустрічаємо вже в повній тиші, яку цього разу замість куль розрізають знову тонкі співи польових пташок. З Донецької області Тарас Кренюк, «Факти», ICTV. Народні обранці сьогодні розпочали розгляд важливого законопроекту про національну безпеку України. А ухвалити його хочуть уже завтра. І зважаючи на те, як швидко сьогодні депутати проходили правки, а їх до другого читання надійшло 427, є всі шанси на результативне голосування на завтрашньому ранковому засіданні. Законопроект, підтриманий парламентом у першому читанні на початку квітня, передбачає реформування сектора безпеки і оборони за стандартами НАТО. Зокрема, міністр оборони та всі його заступники мають бути цивільними. Також має бути реальний контроль громадськості за діяльністю Міноборони. Спікер сподівається, що депутати обов'язково підтримають ухвалення цього важливого документу. Ми маємо ухвалити його цього тижня, щоб вже на липневому саміті НАТО у Брюсселі продемонструвати прогрес українських реформ, які наближають нас до НАТО. Бо НАТО – це перш за все реально захищена українська держава від російської агресії. До Київського райсуду Харкова не з'явилися важливі свідки. Нарколог, яка оглядала 20-річну Олену Зайцеву одразу після ДТП, та спеціаліст автосалону, який оглядав автоводійки. Суд вкотре не зміг вручити їм повістки, адже нарколог звільнилася і виїхала з Харкова, а спеціаліста автосалону просто не знайшли. Нарколог мала би пояснити, чому взяла крові та сечі для аналізу менше, ніж це потрібно, через що експерти не змогли провести ретельний аналіз біологічної речовини на наркотики. А фахівець автосалону мав розтлумачити інформацію щодо керування машиною Зайцевої, чи гальмувала вона і яка була швидкість машини. Суд почав вивчати докази захисту Зайцевої. Адвокатка обвинуваченої надала медичну картку, де з'явилася інформація про призначення пенталгіну як знеболювального засобу. Раніше адвокатка Зайцевої не могла надати докази призначення лікарем цих пігулок, хоча вони приймаються виключно за рецептом і знайшлися вони тільки зараз. Це захист обвинуваченої використовує як доказ того, що Зайцева не вживала наркотиків. До того ж, її адвокатка надала суду довідку з університету, де вчилася Зайцева, що мало б позитивно охарактеризувати водійку. Однак раніше її викладачі казали про те, що на парах та бувала дуже рідко. Дивіться далі у випуску. В Україні величезні поклади граніту, особливо на Житомирщині. Держава за логікою мала б заробляти на цьому великі гроші. Та скільки каменю видобуваємо і скільки заробляє країна, ніхто не знає. Поки держава нічого не робить для сортування та переробки сміття, у бій за чисте довкілля включаються громадські активісти. У фактах наступна учасниця проєкту «Нові лідери». Як це за 8 годин робочого дня, 6 проговорити у фактах працівники гарячих ліній та особливості цієї професії. Уже в липні підвищені пенсії отримають до мільйона пенсіонерів, чиї виплати залежать від прожиткового мінімуму. За словами Павла Розенка, це нова схема перерахунку, що зважає на інфляцію та мінімалку. Водночас в уряді вже запланували і наступне підвищення. Воно має бути у грудні цього ж року. Та якщо в бюджеті з'являться вільні кошти, пенсії піднімуть навіть раніше, як це сталося торік у жовтні.
Натомість гривня падає. Згідно з нинішнім курсом, вона подешевшила на 12 копійок і тепер долар коштує 26,44. А от євро нині втратив 7 копійок, тож нині курс європейської валюти складатиме 30 гривень і 50 копійок. Зростання курсу долара експерти пояснюють його здорожчанням на світових ринках і не відкидають, що наступного тижня його ціна знову підскочить. Ціни на природний камінь теж залежать від світової кон'юнктури. Чим він міцніший, якісніший та унікальний, тим дорожчий. В Україні величезні поклади граніту, причому каменю рідкісних кольорів та високої міцності. Найбільше його на Житомирщині. Майже увесь камінь продають на внутрішній ринок. 10% купують поляки та балтійці. Китайці, скажімо, цінують український чорний граніт – лабрадорит. Однак вони його шліфують, обробляють і втридорога продають витонченим італійцям. Загалом, скільки країна насправді видобуває каменю, скільки заробляє на ньому, не знають навіть у Держгеонадрах. Щоправда, останні дані є тільки за 2016 рік. Майже 8 мільйонів кубометрів граніту. Та скільки з того держава отримала доходу, невідомо нікого. Ринок майже приватизований, а перевірки заборонені. Тобто інформація за трьома замками. Оксана Коваленко. В Україні величезні запаси граніту – приблизно 2 мільярди кубічних метрів. Кристалічний щит тягнеться через всю країну з північного заходу до південного сходу. Ми знаходимося на гранітному щиті. Під нами граніт і везде вокруг нас граніт. Це Житомирщина – регіон найбагатший на унікальний камінь. Всіх кольорів веселки за своїми фізико-хімічними властивостями вони найнадійніші в світі. Ще чверть століття тому в області було всього 25 кар'єрів з видобутку граніту, нині копалень майже 200. Виглядає гранітний кар'єр ось так. Це гігантський котлован, в якому цілодобово гуде техніка. За моєю спиною один з наймолодших кар'єрів в Україні. Йому всього 5 років, тому і глибина тут поки невелика, менше 20 метрів. Це не війна. Так добувають гранітний щебень, з якого будують дороги та фундаменти будинків. На місяць тут, на Пекарщинському кар'єрі, видають до 60 тисяч тонн. У нас місторождення високою тріщиноватістю, і тому, крім щебня, з даного виду граніту нічого більше не виходить. Це серце щебеневого заводу. Граніт з кар'єру тут подрібнюють в три етапи та сортують на дуже дрібне, середнє та велике каміння. 90% продукції продають на вітчизняному ринку. Ще 10% купують поляки та балтійці. До 2014-го 40% українського каменю йшло до Росії. На щебінь цінується за легкість, міцність і низьку радіоактивність. А це інший спосіб видобутку. Величезні брили ось так вирізають перфораторами. Потім везуть на обробку, де з них виготовляють бруківку, облицювальну плитку, стільниці, пам'ятники. На цьому заводі з ось таких величезних гранітних брил виготовляють ось таку бруківку для мощення тротуарів. Відбувається процес обробки каменю наступним чином. На тросах камінь затягують ось сюди, під величезну трьохметрову фрезу. Під тиском та напором води вона в кілька етапів розпилює міцний граніт на фрагменти необхідного розміру. З задоволенням купують наші клієнти з Києва, Штутгарта та інших міст Європи, тому що вона якісна та недорога. Поліський камінь можна побачити в Київському та Московському метро, на мавзолеї на Красній площі, на Майдані Незалежності. Із житомирського граніту звели пам'ятники Шевченку у Харкові, Парижі. Камінь популярний за красивий малюнок та хорошу структуру. Європейці дуже цінують ось цей чорний лабрадорит. Він найдорожчий. Видобуток почався з настанням Незалежності України. Досить популярний камінь в країнах Європи, особливо в Італії. Багато такого каменю експортується в Китай. Це Коростишів, столиця українського граніту. Виробами з нього здебільшого пам'ятниками тут торгують чи не в кожному дворі. У майстернях із самісінького ранку кипить робота. Розповісти про свій часто сімейний кам'яний бізнес тут не поспішають. Говірки лише ось цей майстер. Привіт. Руки не буду, бо грязні руки. Ось це в мене тут така майстерня. Олег у власному гаражі вже 4 роки гравірує пам'ятники. За допомогою неї тут стержень, він маленько б'є, маленький вібратор. І ми можемо цяточки прибирати. Саме в Коростишеві, саме граніт. Якби його тут не було, я не знаю, що ми робили. Таких, як Олег, у 25-тисячному місті майже третина. І це при тому, що в Коростишеві давно граніт не добувають. Його звозять сюди з усієї області. До речі, більшість кар'єрів приватні. Але через мораторій на перевірки ніхто не знає, скільки і чого добувають. Оксана Коваленко, Ростислав Чомко. Факти. ICTV.
Практично нічого не робить держава, щоб вирішити проблему із сортуванням та утилізацією сміття. Однак, на щастя, у нас є активісти і небайдужі, які хочуть залишити Україну своїм дітям чистою і здоровою. Сьогодні в об'єктиві фактів наступна учасниця проєкту «Нові лідери» Євгенія Аратовська. Вона четвертий рік займається проблемою переробки сміття. Відкрила в Києві уже 3 сортувальні станції, одну з яких – повного циклу. І на досягнутому зупинятися не збирається. Україна без сміття, так називається громадська організація Аратовської, і вона переконана, колись так справді можна буде назвати нашу країну, розповідає Христина Гавриш. Такі пластикові пляшки, ось такусінькі, вони переробляються і стають одягом. Ось такі упаковочки, вони переробляються на папір, і може стати книжками. З металевих бляшаночок теж можна робити, там, не знаю, раму від велосипеда. Уже 4 роки Євгенія Аратовська переконує українців, сміття – це гроші. Його треба переробляти, а не скидати в ліси та річки. Щонайменше на 55 мільйонів доларів щороку наші підприємства закуповують папір чи паперове сміття з інших країн. Через те, що ми його не збираємо в достатній кількості. Ця станція вже третя в Києві, відкрита громадською організацією Аратовської «Україна без сміття» і єдина повного циклу. Тут сортують та пресують непотріб і вже готову для переробки сировину відвантажують компаніям. Невдовзі збираються навіть самостійно виготовляти ось такі горщики. Для цього вже збирають кошти на спеціальне обладнання. Такі от горщики, або для квітів горщиків, або для фруктів, вони виготовляються зі звичайних кришечок. Вони подрібнюються, потім створюється така нитка, якою можна будь-що виготовляти. Це дуже красиво виглядає. У вересні ми почнемо роботи. Ми дуже хочемо запрошувати студентів, старшокласників, щоб вони дивилися, що це не сміття. Таких станцій бракує навіть у столиці, не кажучи про регіони. І хоч цього року на законодавчому рівні українцям заборонили скидати все сміття в одну урну, досі не зрозуміло, хто має платити за установку контейнерів, збір відходів та роботу сортувальних станцій. Для цього теж потрібні законодавчі зміни. І вигадувати велосипед не треба. У всьому світові компанії, які виготовляють різні види упакування з паперу, скла, з металів, з пластиків, вони і допомагають фінансувати всі такі речі. Створюють інфраструктуру відповідно для сортування сміття. Вони навчають людей, як правильно покласти цю упаковку в цей контейнер. І відшкодовують витрати заготовельникам на збір цієї вторсировини. Саме за таким принципом запрацювала ця станція. Приватна іноземна компанія вклала 500 тисяч гривень у її створення. Аби заохотити відкривати такі ж пункти в інших регіонах, Євгенія вирішила взяти участь у проєкті «Нові лідери». Каже, хоч закони недосконалі, а відповідального бізнесу небагато, все можливо, якщо кожен українець буде свідомим. Громадські простори сортування, вони допомагають людям, які знають, що від цього залежить чистота в нашій країні, принести цю вторсировину, покласти її по контейнерах і бути впевненими, що вона не потрапить на звалище, що вона не буде отруювати наше довкілля. І, ймовірно, можна буде навіть отримувати додатковий бюджет для розвитку своїх територій. Ну, щось висаджувати, щось там покращувати, навіть будувати нові дороги. Христина Гавриш, Максиміліан Ільченко, «Факти», ICTV. Зламати корупційні схеми намагається новий уряд Вірменії. Нещодавно обраний прем'єр-міністр Нікол Пашинян оголосив про початок масштабної боротьби. Позбавили депутатської недоторканності депутата республіканської партії Манвела Григоряна. Під час обшуків його маєтків виявили величезну кількість зброї та розкішних автомобілів – сотні тисяч доларів. Та ще й продуктові набори з розкраденою гуманітарною допомогою. Викрили і незаконну схему збагачення власників супермаркетів. Торговельні мережі реєстрували магазини як дрібний бізнес. Таким чином, замість платити ПДВ 20% сплачували лише 2. Вдалося виявити порушення в компанії з вантажоперевезень. Norfolk Consulting недоплатила в бюджет 7 мільйонів доларів. Просто не проводила через митницю імпортовані у Вірменію товари. Прем'єр Пашинян заявив, рішуче налаштований викорінити корупцію. Адже саме заради змін вірмени виходили на протести. Не лише на політику чи корупцію жалюються люди, які телефонують на гарячі лінії. Особливо скаржаться на душевні та любовні проблеми, нарікають на несправедливість. Та сьогодні ми розкажемо про тих, хто їх слухає. Оператори гарячих ліній чи контактного центру в середньому розмовляють по телефону 75% робочого часу, тобто майже 6 годин з 8-годинного робочого дня. Здавалося б, ну що ж тут важкого? Сиди та й відповідай. Та робота ця стресова, що зазвичай працівники не витримують і року. А консультанти гарячої лінії з питань насильства двічі на місяць самі спілкуються з психологом, розповідає Катерина Рудешко. Алло, ви чуєте мене?
Я ненавиджу своє життя. Я хочу себе вбити. Я взагалі не хотів народжуватись. Такі зізнання час від часу чує Олена. Дівчина вже понад 3 роки працює консультантом гарячої лінії з питань насильства в сім'ї та торгівлі людьми. Дізнається, до подібних дзвінків ніколи не можна бути підготовленою, адже на тому кінці проводу щоразу інша життєва ситуація. Найдовша розмова Олени тривала 2 години. Більш такий контакт довірливий встановлюється з людиною, оскільки вона ділиться своєю особистою історією, і ти вже не можеш її підвести, тобто ти її вислуховуєш, і зі своєї сторони, аналізуючи цю ситуацію, намагаєшся надати відповідні рекомендації. Лінія працює 24/7, навіть на свята чи вихідні. Тут лише психологи, юристи та соціальні педагоги. Перед початком роботи потрібно пройти співбесіду та спеціальну тижневу підготовку. Головна вимога – бути небайдужим. Тож кожну історію консультант пропускає через себе. Ми проводимо систематично 2 рази на місяць супервізії. Це коли ми запрошуємо психолога не нашої організації, а психолога, ну, скажімо так, ізвні. І, відповідно, цей психолог нам допомагає долати наші якісь певні переживання, труднощі. А ось до кол-центрів телефонують хоч і не з життєвими історіями, втім, робота оператора тут не менш стресова. Нині Павло – директор з маркетингу, але й досі пам'ятає, як починав на лінії. Каже, найважче було швидко переключатися на інший дзвінок, не зависати на попередньому емоційно. Не миналося і без курйозів. Я знав розписання уроку в школі, тому що діти на переменках вибігали і дзвонили в кол-центр, сказати 2 слова і убіжати обратно на урок. Оператори контакт-центру в середньому розмовляють по телефону 75% робочого часу. Це близько 6 годин за стандартну 8-годинну зміну. Зазвичай в кол-центри беруть людей без диплома, хоча перевагу віддають філологам. Якщо роботодателю важна хороша дикція, всякі такі речі, тоді, звісно, іщуть філологів. Якщо іноземний язик, опять же, це філологи іноземного язика, це всякі там наші інститути міжнародних отношений і так далі. Якщо це колекторська діяльність, тоді це юристи. Зарплата різна від 7 до 10 тисяч гривень, але плинність кадрів чимала, тож вакансії операторів гарячих ліній входять у топ-5 запитів студентів. Для одних це стає стартом кар'єри і першим досвідом, для інших – підробітком на час навчання у виші, а хтось одразу не витримує і йде після першої ж співбесіди. Катерина Рудешко, Володимир Варфоломєєв, Ростислав Чомко. Факти ICTV. Після стресу на роботі добре посидіти в садку, а якщо він ще й на даху, то відпочинок вийде ще й естетичний. В Україні набувають популярності зелені дахи. Це красиво, екологічно і енергоефективно. Веста Соболь побувала у високих садах. Чи бачили висади на дахах? У всьому світі покрівлі перетворюються на живі та зелені зони. І Україна не виняток. Ось архітектор Сергій Махно облаштував сад на даху столичної багатоповерхівки. Моя кровать утром виходить на повністю в сад. Тобто утром, коли я моюсь в душі, у мене сад. Коли я просипаюсь, у мене сад. Це кайф, це радість. Зелені дахи перетворюються з малодоступної технології на поширену практику. Для такої покрівлі потрібен звичайний плаский дах, стійка гідроізоляція та згода мешканців будинку. В цьому році ми помітили, що несколько предприятий ОСББ, они собрали средства и готовы озеленить свою крышу. Специальных разрешений на это не требуется. Технология відпрацьована на заході. Спочатку встановлюють дренажну систему з ємністю для збереження опадів, надлишок води виводять через систему каналів, а зверху викладають субстрат, куди висаджують рослини. Земля на крыше не применяется. Никакой чернозем, торф и все прочее. Важливий крок – дизайн. На даху своєї квартири Сергій створив маленьку Японію. Тут просто небо зростають мохи, бонсаи, клени и навіть бамбук. Дизайн должен быть согласован с конструктором. При зеленой кровле нужно учитывать вес всех компонентов, которые будут на крыше. На дахах можно вирощувати як декоративні рослини, так і плодоносні кущі. Ось це, наприклад, ягоди ірги. Вони корисні і не потребують значного догляду. Для зеленої покрівлі краще обирати місцеві рослини. Найкраще підійдуть невибагливі – м'ята, шавлія, лаванда, барбарис та хвойні дерева. Є обмеження по висоті. Іноді це рослини не вище 5-6 метрів. Зелені покрівлі, окрім краси та екологічності, ще й допомагають заощаджувати кошти. Влітку вони зменшують нагрівання, а взимку краще зберігають тепло. Під час сильних опадів систему утримує та поступово відводить воду, розвантажуючи прибудинкову дренажну систему. Зелену кришу можна розглядати як інвестиції. Уходя з об'єкта, ми залишаємо тільки зарождаючуюся екологічну систему, яка в цей момент тільки починає жити. Веста Соболь, Артур Трович, Олексій Євченко. Факти ICTV.
може дозволити собі не лише сад на даху знаменита американська телеведуча Опра Уінфрі. Вона стала першою темношкірою бізнес-леді, яка потрапила до рейтингу 500 найбагатших людей світу за версією бізнес-видання Bloomberg. Щоправда, вона лише на 494-му місці. Статки Опри оцінюють в 4 мільярди. За минулий рік жінка заробила 427 мільйонів, тому що зросла ціна акції компанії, де вона має 10% і входить до ради директорів. Всього у списку 500 найбагатших людей світу. Там є всього 65 жінок. Втім, на першому місці такий чоловік – засновник Amazon Джеф Безос, який має 144 мільярди доларів. З українців до рейтингу увійшов лише Ренат Ахметов. Він на 307-му місці. Його статки Bloomberg оцінив у 5 мільярдів і 570 мільйонів доларів. Нові репортажі та вся найсвіжіша інформація у фактах о 18.45. До цього часу я з вами прощаюся. До зустрічі.